Вітаю в ефірі новини АТН. В студію Олександр Тихонов. Коротко про головне. Он на себя нацепил взрывчатку. Он говорит, что если полицейские будут не будут меня слушать, он взорвет это. Майже 6 годин у заручниках. Надзвичайна подія, що трапилася напередодні Нового року, прикувала до Харкова увагу усієї країни. Тероризм прийшов до першої столиці. Він все закінчив 4 класи. Умственно він розвитий. Ну і за те, що він у всіх. Ясновидець, екстрасенс, кандидат у мера Харкова. Хто він? Перший харківський терорист, що так і не висунув жодних вимог, захопивши заручників. И мы когда уже в арку вышли, это где-то было начало 10-го уже, и там как бы ну, уже полыхало, и даже мужчина со второго этажа пытался ведрами водой как бы уже ну, гасить, потому что дым стоял сумасшедший. Новий рік із вогнем. Пожежа, що зіпсувала свято мешканцям однієї з багатоповерхівок на Олексіївці, ледь не забрала життя людини. Отже, деталі. Захопив 9 заручників, але для чого – так і не сказав. Володимира Безуха, який напередодні Нового року протягом 6 годин утримував у відділенні Укрпошти, співробітників та відвідувачів установи відправили під варту на 60 діб. На суді чоловік визнав, що ретельно готувався до злочину, але на таку важку статтю не розраховував. За захоплення заручників чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Сьогодні відділення Укрпошти біля метро Київська зачинене. Олена, що працює кіоску поруч з установи, досі не може забути суботні події. Але, каже, була впевнена, що все закінчиться добре, тож не злякалася. Просили мене закрити окошко в 4 години вечора, 16:00, і вийти на безпечну зону. Рух транспорту поруч перекрили ще раніше, після того, як о 14:40 до поліції зателефонували з повідомленням, що невідомий забарикадувався у поштовому відділенні та захопив заручників. Спочатку він нібито намагався пограбувати установу, але побачив правоохоронців та зрозумів, що вийти вже не зможе. У будівлі на той момент перебувало 9 людей, співробітники та відвідувачі, серед яких і 2 дітей. Його в вікні видно, якщо присмотритися, його видно. І... Вот они тоже видели, но они не знают, это он или нет. Может, он просто там тих жінок ганяє і все. За попередніми даними, у чоловіка із собою була вибухівка, яку він обіцяв підірвати, але жодних вимог не висував. За деякий час у мережі з'явилося відео, відзняте кимось із заручників, на якому невідомий у балаклаві пояснює, як саме працюватиме його вибухівка. Коли у мене рука устане, я должен буду переключитися, у мене є спеціальна педалька. Вот педальки. Я ставлю ее на пол. Идет нажимание, здесь идет переключение. Таким образом я смогу держать, чтобы не было разжатия. На початку 7-ї вечора поліції вдалося домовитися щодо заручників. Зловмисник відпустив 3 жінок та 2 дітей. Один із заручників, Андрійко, розповів, що чоловік ставився до них добре, навіть пропонував чаю та кави, обіцяв всіх відпустити та погроз не полишав. Він на себе нацепив взривчатку, він говорить, що якщо поліцейські не будуть мене слухати, він взорве це. До справи звільнення заручників долучили професійних психологів та перемовників. Умова була одна – скласти зброю, відпустити людей та вийти. Поліцейські, за оперативною інформацією, швидко встановили особу зловмисника і на місце привезли його батька. Та розмови не вийшло. Правоохоронці вирішили починати штурм. Задля цього біля будівлі було зібрано всі підрозділи правоохоронців та СБУ. Та штурму як такового не відбулося. Всередину силовики потрапили завдяки одній з заручниць. Вона відчинила двері. Правоохоронці постійно тримали контакт із заручниками. Вони дуже мужественно себе вели, дуже
во многом нам помогли. Они были с нами в контакте. Мы работали, как и с их родственниками. И мы им очень благодарны за то, что они так достойно выдержали вот такое чрезвычайное событие. Ніхто із заручників не пострадав. Майже неушкодженим залишився і зловмисник. Як повідомили у поліції, він харків'янин, який мав проблеми з законом. Під час утримання заручників вів себе неадекватно та потребує, скоріш за все, допомоги психіатрів. Уже привлекався к уголовной ответственности за наркопреступление, нуждается, по всей вероятности, в помощи психиатров. Он жив-здоров, получил небольшие повреждения в ходе задержания и столкновения его с одним из заложников, который его также пытался удерживать. Требования непонятные были все время, и в этом была сложность. Самое главное, мы не понимали, насколько серьезна угроза, связанная со взрывом. Поскольку визуально наблюдали о том, внешне было видно, что на нем что-то находится. Понятно, что видимость ограниченная была. Не пояснив, чого ж таки хотів зловмисник Володимир Безух і наступного дня у суді під час обрання міри запобіжного заходу. Запевняв, хотів привернути увагу та не шкодував про скоєне. До захоплення готувався заздалегідь. Розраховував захопити лише співробітників пошти, тому прийшов у другій половині дня. Скаржився, що заручники його побили під час затримання. Заложників я впустив первоначально. Половину заложників, всіх дітей, дівчинок, жінок, я всіх отпустив. Ну у вас дійсно були якісь вимоги до певних осіб? Вимоги були, того, щоб мені випустити все. Так вас же не утримували, ви утримували людей? На той момент не утримували, але все ж було заплановано, що мене будуть утримувати. Вами було заплановано, що вас будуть утримувати? Ну, звісно. Безух та його адвокат були впевнені, можна обійтися домашнім арештом. Прокуратура наполягала на триманні під вартою без права на заставу та вказувала на ризики. Перш за все, можливість заважати слідству або втекти. На момент скоєння злочину він був підозрюваним у іншому кримінальному провадженні, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Суд дослухався до аргументів прокуратури. Володимира Безуха відправили у СІЗО до 27 лютого без права внесення застави. За цей час слідство має провести експертизи, серед яких і психіатрична. Експерти з'ясують, у якому стані був Безух під час скоєння злочину. Якщо його провину буде доведено, чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Ганна Чугай, Аліна Тюхай, Олексій Антонов, агентство телевізійні новини. Володимир Безух, який захопив заручників у відділенні «Укрпошти», уявляв себе ясновидцем і екстрасенсом, а також балотувався на виборах у мера Харкова. Подробиці в репортажі. Сусіди Володимира Безуха, харків'янина, який захопив відділення «Укрпошти» на вулиці Шевченка, досі не оговтались від звістки. Кажуть, що навіть не очікували такого від чоловіка та додають, що не помічали за ним неадекватної поведінки. А деякі навіть не знали, що Володимир має проблеми зі здоров'ям. 77-го року народження, цей мужчинка, молодий, красивий дуже, і з цілею, навіть балотувався в 2006-му. На депутата, на мэра. Вот. А потом якобы такой разговор, что у него рак головного мозга и не было средств. І от це він вирішив зробити це ограблення. Гроші на передвиборчу кампанію, згадують сусіди, Володимиру давала його приятелька. Ну, Вову самого, то що це зробив Вова, це з сусідньої вулиці парень. Ви його знаєте, так? Ну, так. Да. А як ви можете його охарактеризувати? Ну, я не дуже сильно хорошо його знаю. Судя по всьому, душевно больний чоловік. Андрій каже, що Володимир дійсно вже мав проблеми із законом, притягувався до кримінальної відповідальності, але подробиць чоловік розголошувати не хоче. Тобто ви від нього не очікували таких дій, да? Ну, вроді ні, ну він вроді нормальний мужик так. Семен знає Володимира Безуха більше 30 років. Розповідає, що родина у чоловіка цілком нормальна. Мати працювала у торгівлі, батько – будівельник. Сама мама підозрюваного розповідає, що її син дійсно має проблеми зі здоров'ям. Через це він не зміг навіть отримати нормальної освіти. Він все закінчив 4 класи. Умственно він розвитий. Ну і за те, що він псих, він страшний псих. Не мог ні вчитися, нічого. Через те, за це він
травмірований. Мати зізнається, що з дитинства у Володимира була жага до лідерства. Саме через неї чоловік і балотувався на вибори мера Харкова. Також Марія Безух каже, що коли просила сина почати лікуватися, він ставав агресивним та не контролював себе. У мережі є відео за квітень 2014 року, на якому Володимир Безух сидить на землі посеред вулиці і запевняє, що володіє екстрасенсорними здібностями. Він навіть брав участь в одному з телешоу, де їх демонстрував. Я участвував в п'ятій битві екстрасенсів. Я тому тут і знаходжусь. Я не боюся смерті. Я не боюсь нічого. Одним із прогнозів харківського віщуна став Армагеддон, який він передвік на минулий, 2017 рік. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, Олексій Антонов, агентство телевідення «Новості». В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Коли наші спасателі пройшли вже 9-й етаж, 10-й етаж, то вже спускаюсь вниз, вони обнаружили лежащу жінку. Свято у вогні. У Харкові на Олексіївці у новорічну ніч горіла багатоповерхівка, а в області полум'я забрало життя двох людей. Получается, что родители платят наличку, они ее собирают в школе. Эта наличка никак не учитывается, поэтому возникают вопросы, возникают конфликты между родителями. Для того, чтобы всего этого избежать и сделать удовольствие людям, посещая учебные учреждения, нужно, чтобы город взял на себя эту функцию. Мінімальним коштом порівняно з мільярдом на зоопарк охорону шкіл внесли до освітньої програми на Новий рік, але поки декларативно. Грошей на це ще не виділили. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Пожежа на Олексіївці. В новорічну ніч горіла багатоповерхівка. Зайнялося на першому поверсі, але дим і чадний газ дійшли до 10-го. Обійшлося без жертв, на відміну від Харківської області, де полум'я забрало життя двох людей. Подробиці у репортажі. Замість новорічного фейерверку у дворі палав будинок, каже Михайло. У святкову ніч в одному з під'їздів 12-поверхівки, де мешкає чоловік, сталася пожежа. Зайнялося на першому поверсі, але з наслідками розбиратимуться усі мешканці під'їзду. І ми коли вже в арку вийшли, це десь було начало 10-го вже. І там якби воно вже полихало, і навіть мужчина з другого етажа намагався відрами водою как бы уже, ну, гасить, потому что дым стоял сумасшедший. И две пожарки оттуда выехало. Ну, как бы ребята сработали хорошо. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло у 9-й вечора. Її загальна площа склала 20 квадратних метрів. Горіли домашні речі, мало місце сильне задимлення, яке дійшло до 10-го поверху, каже Ігор Лупандін, помічник начальника ГУД СНС в Харківській області. Коли наші спасателі пройшли вже 9-й етаж, 10-й етаж, то вже спускаюсь вниз, вони обнаружили лежащу женщину, как стало известно, ей более 60 лет. Она живет вместе со своей дочерью. Она почувствовала запах дыма, открыла дверь, вышла на общую лестничную клетку. И несколько ее было вдохов, она потеряла, вдохнула дым, она потеряла сознание. Сьогодні з постраждалою вже все добре. Наразі встановлюється причина пожежі, додає Ігор Лупандін. За попередніми даними, сталася вона через коротке замкнення у квартирі, що орендував молодий чоловік. Зараз ділянки електропроводки з цієї оселі взяті на експертизу, кажуть пожежні. За їх словами, останній день минулого року та у перший поточного підрозділи ДСНС в Харківській області виїжджали на виклики більш ніж 50 разів. З них 22 на тушіння пожеж, в результаті яких загинуло двоє людей. Перший випадок стався у Мерефі, а другий – у Куп'янському районі. Обидва через нехтування правилами пожежної безпеки. Ще трьох людей вдалося врятувати. До 10 січня пожежні будуть працювати в посиленому режимі. Світлана Єченіна, Олег Мартинюк, агентство телевідіння «Новості». З нового року охорону харківських шкіл може взяти на себе міська рада. Принаймні, таке рішення ухвалили на сесії. Щоправда, коштів на це поки не передбачили. Кошторис батьків чиновники вирішили перерахувати на власний розсуд. Катерина Святець – автор петиції, в якій міську владу просять забезпечити охорону шкіл за бюджетний кошт. Зараз це відбувається за рахунок батьків. Але вони не завжди можуть оплатити установку відеоспостереження в школах. А охоронець може хіба що викликати поліцію в разі конфлікту. Ні за дітей, ні за майно. Така охорона не несе відповідальності.
Подписаны договора родительскими комитетами с охранными агентствами. И при этом родительские комитеты не являются субъектом хозяйствования школы. То есть получается, что какое-то лицо вне школы заключает договор на охрану здания школы. Не детей, не их имущества, при этом охрана не охраняет по договорам. И получается, что родители платят наличку, они ее собирают в школе, эта наличка никак не учитывается, поэтому возникают вопросы, возникают конфликты между родителями. Для того, чтобы всего этого избежать и сделать удовольствие людям, посещая учебные учреждения, нужно, чтобы город взял на себя эту функцию. Після того, як петицію підписали вже більше 300 батьків, а пропозицію обговорили на спільній комісії, яка була створена для боротьби з поборами і участі батьків у навчальному процесі, рядок про організацію шкільної охорони несли в освітню програму на Новий рік і проголосували на сесії. Щоправда, поки декларативно грошей на охорону шкіл ще не виділили. Процедура организации охраны занимает несколько месяцев. Для этого нужно изучать рынок охраны, объявлять тендеры в каждом районе. Это займет не менее 2-3 месяцев. Я думаю, что на каждой сессии городского совета вносятся изменения в кошторис на образовательные программы. Думаю, что этот вопрос будет рассмотрен в 2018 году. Кроме того, учебные учреждения подписывают договора на охрану учебных учреждений на учебный год. Поэтому у них уже сейчас договора подписаны, и если они начнут разрывать в одностороннем порядке договора, то, конечно же, это, ну, неприятности могут быть и у администрации школы. А ось автори ініціативи впевнені, жодних проблем з тими, хто раніше уклав договори, не буде, так як буде інший суб'єкт договірних відносин. Крім того, охорону можна доручити працівникам КП «Муніципальна охорона». До того ж, батьківські комітети багатьох навчальних закладів зовсім не наполягають на присутності живого охоронця. Вистачить камер спостереження і тривожної кнопки. Обладнання вже готові надати агентства. У них есть оборудование бэушное, которое они сняли от своих клиентов, и они готовы его установить бесплатно в школах, ну, на том условии, что это будет их реклама. То есть найти варианты всегда можно, если захотеть. Другой вопрос по поводу охраны. Опять-таки, сейчас это варьируется от 5 гривен до 50 гривен. Сами родители не понимают, почему так. Договора охраны в зарплате охраны прописано от 3 до 7 тысяч. Опять-таки, почему такая разница? Непонятно. Для того, чтобы все это уравнялось, Ольга Ивановна в свое время считала, что это 13 миллионов обойдется Харкову. Ну, для Харкова 13 миллионов – это смешные деньги, если говорить о безопасности всех детей. З огляду на те, що на зоопарк міська влада готова витратити більше 1 мільярда гривень, то кошти на безпеку дітей взагалі виглядають мінімальними, кажуть батьки. Марина Ніколаєва, Олег Мартинюк, агентство «Телевидение новости». Перші дні 2018 року стануть близнюками останніх днів 2017-го. За прогнозами синоптиків, з 3 січня і до Різдва в Україні залишатиметься тепла погода. Навіть вночі скрізь переважатимуть плюсові температури. Дощі невеликі та періодичні пройдуть майже по всій території країни, без опадів лише на сході. Між дощами виникатимуть тумани або мряка. У Харкові перший робочий тиждень 2018-го буде похмурим. У середу 3 січня в день до 3 градусів тепла. Вночі стовпчик термометру встановиться на позначці плюс 2. Ранок у четвер буде сонячним, але вже о півдні сонце сховається за хмарами. Ввечері можливий мокрий сніг. Температура знизиться до мінус 1. У п'ятницю знову потеплішує до плюс 3. В день синоптики обіцяють короткочасний дощ. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.